У ході спецоперації Служба безпеки виявила незаконне зберігання зброї та боєприпасів. Встановлено, що до злочину причетний раніше судимий за скоєння тяжких злочинів росіянин, уроджений Дагестану, член одного з транснаціональних злочинних угрупувань. Під час обшуків вилучено вогнепальну зброю, кілька гранат, тритилові та димові шашки, набої. Вказана зброя могла бути використана для вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів на території області. Щоб не допустити цього, СБУ випередила злочин і вилучила всю партію засобів ураження. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною 1 статті 263 – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами Кримінального кодексу України.